Благодійний фонд «Майбутнє сиріт» продовжує реалізацію суспільно-благочинної програми «Запроси дитину на свята, канікули у родину» для дітей, які знаходяться в закладах інституційного догляду та виховання Тернопільської області. Отож, друзі, не гайте часу та реєструйтеся на участь у програмі за номером телефону, який бачите на своїх екранах. Дитину можна запросити на свята з 26 квітня до 1 травня. Аго, тернополяни! А ви готові до потужної хвилі мистецтва? Вже восьме у Тернополі відбудеться мистецький фестиваль «Ї». Протягом 3 днів ви матимете можливість поринути у багатогранність сучасного українського мистецтва, а також ознайомитися з культурами інших країн. На вас чекають драйвові музичні перформанси, незвичні літературні тандеми, цікаві поетичні читання, захоплюючі презентації книг, а ще лекторії, оригінальні виставки, мистецькі дискусії та безліч незабутніх емоцій. Не прогав! Фестиваль «Ї» стартує у Тернополі вже 3 травня.